Міжнародний фестиваль читання «Книжковий арсенал» перенесений на червень. Організатори події повідомили, таке рішення вимушено прийняти через локдаун, що ніяк не закінчується. Відтак, свято книги пройде у червні з 23 по 27 число. У цьому році на відвідувачів чекатимуть книжковий ярмарок, кураторські програми, а також церемонія нагородження переможців конкурсів «Найкращий книжковий дизайн». А для видавців підготували програми розвитку, що спрямовані на збільшення перекладів української літератури за кордоном. Книжковий арсенал потрібен і книжковій сцені, і літературній сцені, загалом художній сцені, як точка зустрічі, як місце, де можна звірити годинники, відчути, що ми все ще спільнота. І тому ми вирішили поборотися за книжковий арсенал.